Уже тривалий час ми повідомляємо про складну ситуацію з водопостачанням у Миколаєві. Місто фактично пересихало, але з'явилося сподівання, що скоро цю проблему, бодай частково, може бути вирішено. З нами на зв'язку зараз Олександр Сінкевич, міський голова Миколаєва. Олександре, вітаю. Доброго вечора. То що, можна сподіватися на якісь позитивні новини, які в цей час нам так потрібні? Так, позитивні новини є. Фактично, сьогодні ми вирішили, що беремо воду з річки Південний Буг. Вона вже закачується на станцію очистки. Далі ми додаємо до неї воду з Свердловин, змішуємо, очищуємо і плануємо її найближчим часом подавати вже в крани містян. Вода фактично буде технічною, вона буде далеко від тієї питної води, яка була в Миколаївці до війни з річки Дніпро, але це дозволить їм помитися, попрати і, як мінімум, зробити всі санітарні процедури, про які вони мріяли останні 4 тижні. Я так розумію, що це тимчасове рішення, і після перемоги ви повернетеся до нормальної практики з Дніпра брати воду, правильно? Я впевнений, що так і буде, але в будь-якому разі війна навчила нас, що потрібно диверсифікувати і навіть питання, які стосуються води. Ми не пили воду з Південного Бугу, бо вона має гірші бактеріологічні показники і вона більш солона. Фактично, миколаївці відчують одразу цю солоність у себе, якщо вони будуть її спробують, але в будь-якому разі її ні в якому разі не можна пити, і користуючись можливістю через телевізор, повторюю, що ця вода фактично є технічною, не питною. В планах в нас її розбавляти якраз зі свердловин і поступово перейти на воду підземну, поки ми не маємо повного потрібного дебету по воді, аби подавати всю воду з під землі. Добре, а як тоді вирішувати проблему питної води для приготування їжі? На сьогодні ми роздаємо цю воду безкоштовно по всьому місту. Є машини, також у нас є бочки з питною водою, які є стаціонарними, і там продається вона від бізнесу. Люди, які мають у себе вдома осмос, вони зможуть очищувати цю воду і доводити її до рівня питної. В будь-якому разі наша головна ідея – це хоча б погодинно, але перейти повністю на питну воду і подавати миколаївцям хоча б 4 години в день, 2 години зранку і 2 ввечері питну воду, щоб повністю відійти від річкової води з Південного Бугу. Добре, Олександре, ще одне оперативне запитання. Повідомляли сьогодні про кілька вибухів в Миколаївській області, але не було уточнень де. Як саме місто тримається? Чи були сьогодні там прильоти? Так, були сьогодні прильоти. І треба сказати, що десь о 17:45 був ще один прильот. Ще не маю точної інформації, в якому місці. Бо ми постійно, знаєте, як слідопити, шукаємо. Багато людей поїхали і збираємо інформацію так тишком, бо не можна публікувати її публічно і збирати її публічно. Тому так був, але це не населений район, бо я б вже мав цю інформацію. Зрозуміло. І тоді ще, у нас залишається буквально 1,5 хвилини, яка гуманітарна ситуація в Миколаєві, чи вистачає ліків і як, наприклад, працюють зараз медичні заклади? Треба сказати, що після того, як наше місто було на 2/3 оточено російськими військами, і після того, як Збройні сили України відтиснули їх до Херсонської області, сьогодні ми маємо відкриті дороги до Одеси, до Києва, до Кировограда, до Кропивницького, а також до Кривого Рогу. Тобто майже всі напрямки, окрім Херсонського, нам вільні. Ми отримуємо продукти харчування, медикаменти. І завдяки нашим донорам, які допомагають нам гуманітарною допомогою, всі лікарні міста функціонують в повному обсязі і забезпечені ліками. До речі, розуміючи, що те, що трапилося з водою, може трапитися, ми ще місяці півтори почали назад свердлити скважини по всім лікарням і соціальним об'єктам, і сьогодні вони забезпечені водою. Тішить така передбачливість з вашого боку, Олександре. Сподіваюся, все справді запрацює найближчим часом, як ви і прогнозуєте. Дякую, що знайшли час і для виходу в ефір телевізійного марафону. Нагадаю, ми спілкувалися з Олександром Сінкевичем, міським головою Миколаєва, де тривалий час, якщо мені не зраджує пам'ять, то десь від середини березня були проблеми серйозні з водопостачанням, але, схоже, зараз вони будуть вирішені, але
пан мер наголошує на тому, що це буде подаватися все-таки технічна вода. Далі ефір продовжить Олена Фроляк.